Доєднаємо до спілкування ще одну учасницю, Агія Загребельська. З нами на зв'язку державна уповноважена антимонопольного комітету України 2015-2019 років. Вітаємо вас, добрий вечір. Доброго вечора. Сьогодні дуже прискіпливо вивчав те, що, власне, написано і розписано було в антимонопольному комітеті, що стосувалося цих штрафів. Якщо коротко для наших глядачів, можливо, хто або призабув, теж дивився сьогодні, або хто не чув, то порушення в чому полягало? Щодо відносно цих компаній, необґрунтоване підвищення цін на патоку та сировину, і, відповідно, там роки 18-й, і лютий, березень 19-го, жовтень 20-го, і встановлення протягом 18-20 років різних умов щодо рівнозначних угод з покупцями. Йшлося, що тим чи іншим покупцям якось формувалася занизька ціна, якась така бонусна ціна і так далі, а комусь навпаки завищена. Багато у нас в медіасуспільстві було теж пролито критики стосовно роботи і діяльності антимонопольного комітету. Проаналізувавши ось цей, власне, висновок, ну тут ніби так, на перший погляд складається враження, все чітко, з цифрами, з конкретними датами, з конкретними позиціями і конкретними штрафами. Хочеться почути вашу думку ось стосовно цього матеріалу. Ну і, звичайно, продовження, як слушно зауважили гості нашої студії, звичайно, будуть судові позови. Наскільки на те, що викладено в АМКУ і цих компаній, може або розбитися в судах, або ж навпаки мати вже як наслідок дійсно конкретний штраф. Будь ласка. Я почну з судової перспективи. Якщо ми подивимось на ті штрафи, які антимонопольний комітет накладав до цього, то штраф на Ахметова вже скасований, штраф на Фірташа вже скасований, штраф на Коломойського вже скасований, штраф на Пінчука вже скасований. Все. Жодного штрафу на великих бізнесменів або кандидатів в олігархи, який залишився в силі, на сьогодні з боку антимонопольного комітету, який був накладений новим антимонопольним комітетом, немає. Відповідно, у мене поки що перспективи дуже сумнівні з приводу цієї справи. І, на жаль, ми не можемо поки детально оцінити судові перспективи, тому що антимонопольний комітет не опублікував рішення, він не опублікував свої попередні висновки, взагалі нічого, крім прес-релізу. І доробити висновки якісь юридичні по прес-релізу, мабуть, буде некоректно. Але що важливо, що тут вже з самого початку справа має політичне забарвлення з кількох причин. Перше, за тиждень до прийняття рішення антимонопольний комітет назвав поведінку компанії групи Рошен диверсією. Зверніть увагу, цукрова або шоколадна диверсія, я не знаю, як це в уяві антимонопольного комітету виглядає, але за останні майже півроку жодної публічної комунікації з боку антимонопольного комітету по ринку електроенергії, по ринку газу, по ринку вугілля не було, по ринку хлору, де у нас також дуже стратегічний товар, там до нас Коломойський монополіст. Тобто ми не бачили жодної активності, жодних постів від голови антимонопольного комітету, жодних прес-релізів. При цьому поведінка на ринку патоки вважається диверсією. Вибачте, тобто зрозуміло, що як українські інституції, так і міжнародні інституції будуть оцінювати це як неоднаковий, нерівний підхід до всіх. Друге, що є особливістю цієї справи, те, що антимонопольний комітет в прес-релізі згадав прізвище Порошенко. Раніше, коли антимонопольний комітет публікував прес-релізи про ринок електрики, про ринок газу, про ринок хлору, ми не бачили там прізвища ні Ахметова, ні Коломойського, ні Фірташа, ні Пінчука. Тут є прізвище. Я, звичайно, тільки за таку прозорість антимонопольного комітету та роботу Інституту репутації, але хотілося б, щоб це стосувалося всіх розслідувань. Ще одна особливість. Антимонопольний комітет провів розслідування за півтора роки. Це просто блискавична швидкість з боку антимонопольного комітету. Для прикладу, справу з приводу хлорного шантажу Коломойського, коли Коломойський залишив Україну без хлору і на деяких водоканалах його залишалися налічені години, і ми просто могли опинитися на межі епідеміологічної катастрофи. Антимонопольний комітет не може завершити вже 4 роки. 4 роки розслідується справа на стратегічно важливому ринку. Тут ми бачимо за півтора роки блискавичний результат. Знову ж таки, я сподіваюся, що це новий стандарт розслідування антимонопольного комітету. Зараз найближчі місяці ми побачимо, як АМКУ справу по Кримському титану, яка лежить 10 років, завершить, справу по Коломойському 4-річну і багато інших справ, які давно лежать. Ще одна особливість. Для прикладу, ви абсолютно вірно звернули увагу, що в 2019
2020 році антимонопольний комітет інкримінує компанії Рошен завищені монопольні ціни на патоку протягом одного місяця. Тобто 11 місяців група встановлювала, на думку АМКУ, справедливі ціни, і в одному місяці вони встановлювали завищені ціни. Знову ж таки, зверну увагу, що антимонопольний комітет зазвичай на такі короткострокові періоди, навіть якщо є завищення цін, не реагував. Це, звичайно, дуже похвально, що АМКУ так ретельно відноситься до ринків, до монопольних практик. І знову ж таки, хотілося б, щоб антимонопольний комітет так само ретельно відносився до всіх ринків, а не тільки виключно до ринку патоки. І що ми побачимо найближчими тижнями і місяцями новий активний АМКУ. І останнє, вибачте, вже закінчую. Що також дуже важливо, на мою думку, друге звинувачення, яке антимонопольний комітет висуває групі Рошен з приводу різних угод, да, різних умов для рівнозначних угод. Антимонопольний комітет говорить про те, що компанії групи Рошен ставили занижені ціни для покупців патоки, які розташовані на сході України, де вони можуть купувати патоку у російського виробника. От тут вже це не жарти, це дуже небезпечно. Чому? Ринок патоки є одним з тих ринків, де російські виробники і українські виробники історично давно активно конкурують. Тому що і в Україні ринок патоки профіцитний, і в Росії. І між виробниками з Росії і України йде давним-давно, десятки років вже з моменту незалежності України, запекла боротьба. Як за наші ринки, так і за іноземні ринки. Будемо завершувати, Гія, я перепрошую. Так.